В Мукачеві на площі Героїв Майдану з нагоди Дня Гідності та Свободи вшанували пам'ять тих, хто відстоював власні права та віддав своє життя заради кращого майбутнього України. Знаєте, деколи ліпше висіти вбитим на хресті гідно, ніж їсти з брилянтового корита в Ростові. Ви знаєте, деколи краще стікати на асфальті кров'ю, носити дрова чи палити шини гідно, ніж не гідно ховатися за словами своїй брехні. Цей день об'єднав дві доленосні та знакові події для всього народу – Помаранчеву революцію 2004 року та Революцію Гідності, яка розпочалася у 2013 році. Саме тоді почали писатися нові сторінки історії нашої країни. Ми повинні віддати шану тим людям, які своєю мужністю, героїзмом поклали найвищу ціну за нашу гідність і свободу, за можливість розвивати державу – це своє життя. Звичайно, вони поклали життя за моральні цінності нашої держави, за демократичні цінності, за вибір про європейськість нашої держави. І, звичайно, шанувати – це є, мабуть, обов'язок кожного громадянина України. Також громада спільною молитвою вшанувала героїв Небесної Сотні і захисників України, які поплатилися власним життям заради нашого майбутнього. Пригадати події революції прийшли представники влади та громадськості і військовослужбовці. Вони проявили себе на Майдані, вони поклали своє життя за нашу свободу, за нашу гідність. Тому я рахую, що такі свята потрібно відмічати і в нашій історії, і в серцях кожного з нас, в думках, ми цих людей повинні шанувати. Я би хотів, щоб кожен пам'ятав, що не політичні війни, не політичні амбіції, не політичні роздраги мають нас з'єднувати, а тільки любов і відношення, дружне відношення, наше любов до нашої країни, любов до нашого народу, ми повинні, це повинно нас згуртувати і показати, що ми є одне ціле, ми є Україна. Люди згадують, як під час двох революцій всупереч діям тодішньої влади українці об'єдналися і вийшли на перший Майдан. Після цього люди, які розчарувалися, говорили, що українці більше не об'єднаються, більше не виступлять за свої права та свободи. Але на весь світ було продемонстровано, що це не так.